Привіт! Сьогодні хочу порекомендувати вам нашу спільноту в Facebook. Посилання на спільноту ви знайдете в описі під даним відео. Спільнота стане в нагоді всім тим, хто шукає спілкування з такими ж людьми нашого покликання, як всі ми. Тут люди дуже багато дають порад, дуже багато людей шукає порад, просто ділиться своїми перемогами, своїми якимись звершеннями і всім іншим. Загалом, не витрачайте часу дарма, заходьте до нас у спільноту, подавайте заявку на вступ, ми вас, звичайно ж, приймемо. Звичайні правила, самі прості. І все, і ви у нас в спільноті. Також для всіх бажаючих, хто має бажання, можете придбати сувенірну продукцію з символікою нашого каналу, яку ви знайдете теж в нашій спільноті. Привіт, Україна! Тож, бо продовжуємо оцінювати наші досягнення, досягнення нашої нової влади, яка робить нам всі умови для життя по-новому. Перед самим основною темою відео хотілося б згадати декілька розумничків, які пишуть по цьому, з цього приводу стосовно петиції щодо безперешкодного руху сільськогосподарської техніці в аграрній країні, де 90% аграріїв знаходиться і дуже багато техніків, які надумали заборонити нам рух на твердому покритті, без спеціальних дозволів. Значить, є у нас на сьогоднішній день дуже багато розумничків, дуже, їх всіх і не згадаєш. Самі яскраві це ті, що, де ви там бачите, що написано про трактор, потрібно, повинно ці всі габаритно-вагові заміри робитися на спеціальному обладнанні, сертифікатами, з усім. Це все маячня, ви просто накручуєте перегляди, вам нічого знімати, вам те, вам все. Ще є розумнички, які шукають якісь там лазейки в законодательстві, вони у нас завжди є. Вони там у нас завжди є, але для того, щоб застосувати ці лазейки, вам так чи інакше прийдеться підписувати постанову. А потім місяцями ходити по тих судах і доводити, що ви не світлофор. Воно вам треба? Чи не краще зараз зібрати людей на ті підписи тієї петиції і дізнатися на реакцію нашого улюбленої нашої влади, яка за півроку досягла невиданих висот в турборежимі, проходить режим Януковича, я бачу. Ну то інше. Чи не легше взяти та зібрати ті підписи і вже потім демократично з ними поборотися? Я не маю на увазі зараз демократично, а потім вже дивитися на їхню реакцію. І ви тут розповідаєте, що повинні там сертифікатами, будь рулетки та все, нічого мені ніхто не зробить. Пацани, чекаю від вас відос-контент, коли ти їдеш з сівалочкою, тебе зупинять, і ти там будеш свої пір'я розпускати і показувати, де у тебе сертифікат, де у тебе не сертифікат. На сьогоднішній день з головою вже можна подивитися з десяток відосів, де ще штраф був 510 гривень, і люди там боролися теж. Намагалися щось комусь довести. А коли штраф буде 34 касаря за 3,5, ну, за СЗ 3,6, то вони тебе взагалі на германський флаг будуть там рвати. І хер ти що докажеш, будеш платити тисячі адвокатам і все інше, головняка собі тільки на голову здобудеш. Ой, як і казав, їх можна згадувати ще дуже довго, але на це все часу і настрою в мене немає, бо їх не поменше цих розумників, будемо так їх називати, стане тільки гірше. В цьому відео ми розглянемо чисто приблизно, як це буде відбуватися все навесні 2020, як нас будуть щемить і на що будуть дивитися наші улюблені поліціянти. Значить, слава Богу, ми дуже, як сказати, ну не знаю, не можна таке казати, ми вдячні нашій владі, що поки що ці апарати МТЗ і ЮМЗ не чіпають, бо я чувствую, що вони завтра випустять якийсь новий закон, що ти взагалі не маєш права заводити оці свої дрова, тому що вони у тебе загрязняють навколишню середу і все інше, заплати гроші за дозвіл, а потім заведеш. Слава Богу, такого ще поки що немає. Поки що не дозволяється тільки виїжджати на асфальт, все що ширше 2,6 метри, 2,6 метри. Для цього всього потрібен дозвіл. В минулих відео я
показував там більш детально, там петицію читав і все. Зараз дам посилання на попереднє відео. В описі і верхній частині екрану по волі будуть вискакувати посилання. Ну а в цьому відосі ми візьмемо ось таку сертифіковану метровочку по системі сертифікації ISO 9001. Ну, бачите, вона навіть не хоче фокусуватися, вона настільки все правильно в ній зроблено, так, сертифіковано, що її навіть не бачить фокус. Беремо лопату снігову. Ось так вона у нас 3 метри. На кут повороту 30 градусів вона у нас виходить 2,70-2,80. 2,80 – це штраф, по-моєму, там 17 тисяч гривень вже буде. Тобто за снігову лопату, захочу зробити добро, прогорнути дорожку – 17 тисяч за те, що ти, ублюдок, без дозволу це робиш. І це не смішки, це реалії, які будуть, скоріше за все. Ну, може, за снігову лопату ніхто й не буде чіплять. Ну, як варіант, ми ж дивимося все ширше – 2,60. То ось воно вам. До речі, відхилитися трошки від теми. Ми продаємо 3 стійки пароплави. Дешевше, звісно, ніж нові. Пройшли вони в сумі 40 гектарів приблизно. Фото і більш детальні фото, там що там як, там зацікавленим лицям буду кидати, що в Viber або ще там, куди вам зручно. Телефон для контакту по стійкам пароплаву я залишу теж в даному описі. 3 штучки у нас їх є. Чому ми їх продаємо, глядачі знають. А якщо ви не знаєте, то, будь ласка, подивіться останнє відео по... Ну, на рахунок оцих всіх рихлень. Значить, тут у нас, в принципі, більше нічого такого широкого нема. Плужок, слава Богу, теж проходить. Косарка в складеному вигляді теж, слава Богу, поки що наші улюблені можновладці не чіпають нас. А зараз ми до самого цікавого. Значить, приходить весна у нас 2020. Починають поліцаї їздити. Ну, об'їжджать, як то кажуть, свої володіння. Приїжджають в Придніпровку і бачать, опана, та тут же ж прям цілий клондайк техніки, яка не сертифікована, яка ширша, ніж 2,60. Оце отут можна прям ставати отак на углу, тут і ждать, поки цей грьобаний фермер виїде, бо він, падлюка, і так скільки бабла заробив, он диви, яка жатка красива. Надо його вжарити. Значить так, пацани, як би це банально не звучало, ось дивіться, жатка в транспортному положенні, так? Без ліфтерів, ну, тобто, як зернова ж наша. Ліфтери ж ми продали, зернова наша жаточка. Ось дивимося її габарити. Ось від, рахується ж, ясна справа, саме оця ж ширша частина, це оцей косогон, ну, повідок оцей, так? І пішло сюди. Сюди у нас крайній габарит, це, грубо кажучи, ну, оцю можна прибрати, хоча тут должні бути стопи ж повороти у нас ще стоять. В принципі, скоріше за все, рахується звідсіля. І якщо ми зараз можете закрити очі, тільки слухати, бо я зараз буду сертифіковану метровочку розворачувати і на фокус не дивитися, кладемо її приблизно туди-сюди, 10 сантиметрів, це не крюк, ось по краю оцього косогона і сюди, ну, десь. Ось так. Вона у нас метрова. Беремось. Раз. Два. Так. Так, далі. Три. Ну, приблизно. Приблизно, хлопці. Три. Так, ну це у нас виходить. Ну, коротше, десь майже 3 метри. Ось так. У вас жатка на візку, як і у нас. Теж не габарит. 3 метри. Йдемо далі. Ну, КРНчик наш улюблений. 5,6, навіть там щось майже 6 метрів по рамі. Теж не габарит, немає транспортного. Так, причіп. Слава Богу, поки що наші улюбленці не чіпають. Хоча на причіпі повинна бути світлова сигналізація і гальма. Ураховуйте це. Будуть дрючити, мені кажуть, і за це. У нас, в принципі, світлова є. Ну, габарити, повороти, все. Давно не під'єднали, бо ми ним давно не користувалися, але повинно все працювати, проводку нову клали. Це є. Гальм немає, тому що їх ніде немає. Причіп 70-го року випуску. Жатка, якщо брати в транспортному, то вона тут 2,60, по-моєму, чи 2,55. Щось таке. 2,55, по-моєму, я міряв оця. Ширину ПЗС-8, нормально. Ой, оця улюблена техніка для мусоров. 3,50.
ширина ПТС 3,50. Розумію, що дуже мало їх уже залишилось. Грубо кажучи, у нас тут, ну, у нас вони є, у нас вони водяться тут недалеко. Але у людей, в принципі, їх дуже мало. Світлова сигналізація і гальма теж повинні бути, ясна справа. Так що так от. Оце ж ми, якщо дивимося очима поліцаю, йдемо зараз на справжній клондайк для цих же ж, опять же, наших хранителів закону, які на відосах, де ще штраф був 510 гривень, починають людям розказувати, я знаю, скільки цей трактор коштує, хулі ти мені, типа, навалюєш отут. Їдь і получай той грьобаний дозвіл. Грошики вже вони вважають. Те, що він мудак, пиляки навіть не нюхав і не знає, що це таке ця грьобана пиляка і як це досягається. Люди життя кладуть за це на цю техніку грьобану, щоб заробити. Йому взагалі, ну, похіру йому, що він живе на наші ж податки, на наше оце паливо, на акцизні збори оці всі. Йому взагалі фіолетово. Уроди. Так, бачимо. Ось ми бачимо асфальтову дорогу, по якій мусора їздять часто. І бачить справа, от диви, тільки фотографірую. Коли ж цей весь металолом зрушить з місця і поїде по асфальту, щоб працювати в полі. Тільки що ви бачили, якщо не зрозуміли, я показував вам в різку, скільки ж нам раніше треба було проїхати по асфальту. Це приблизно 500 метрів. 500 вонючих метрів ми проїжджали по асфальту, далі з'їжджали на ґрунтові дороги. І цим виблядкам ми всі платимо дуже величезні кошти, враховуючи з акцизів, податків, зборів там оцих всіх, оцього всього лайна, яким нас обклали, всіх, не маю на увазі прямо фермерів тільки, а всіх людей, оці акцизи з палива, з оцього всього і срані, їм мало, їм тепер треба ще, щоб ми дозволи купляли, да посрать, хоч він 100 гривень той дозвіл коштує, за якого хера я должен його купляти? Ті, хто кричать, що ви ж хотіли в Європу, от я в Європі, по-перше, закрити свої рти всі отам, ви в Європі не були, щоб не знати досконально, як цей весь процес там перебігає, по-перше, по-друге, там 3 метри, наскільки я знаю, дозволено, і по-третє, я впевнений, що там набагато спрощений цей проїзд, по-перше, під пунктом першим, спрощення отримання цих всіх дозволів. І по-друге, підпункт другий, це те, що навряд чи, мені здається, навіть місцеві фермери, якщо там він переїжджає десь отак, от як ми в селі, рядом поля, що він не транзитом іде, мені здається, там взагалі ніхто з кого нічого не бере. А якщо навіть і бере там копійки, і держава допомагає і здачею продукції, і дотаціями, і всім, що люди їздять на п'ятирічній техніці, і 5 років, і далі і в Україну хахлам, бо вони на динозаврах, на юмезах їздять, будуть раді і тим п'ятирічним якимось кейсам, класам і всі ті срані, яку ми порвали за 5 років. Ой, тепер до справи. Значить, кір 1,5М, захват 1,5 метри. Знаємо, отут у нас плюс оця шняга, що виходить справа, це сантиметрів 10, тут 1,60 м. І далі. Зараз супер. Що ж вона складається сама постійно, ця сертифікована моя метровочка. Можна виїжджати на дорогу, переодіватися і починати вже працювати. Так, ну приблизно. Все це приблизно робиться. 87. Так, 1,60 м і 87. Це у нас виходить 2,40, там, ну 2,50, грубо кажучи. Так. Ви скажете, проходи. Але ж ні. Навіть якщо ми звертаємо його в транспортне положення, у нас за габарити трактора, все рівно він виглядає з правої сторони трішки. І ці трішки приблизно там 2,60 і буде. А може навіть 2,65. Ну, маю на увазі, що він же ж у нас центр тяги у нас не по центру, а зміщений вліво. І тому, коли ми цепляємо до трактора навіть в транспортне положення, дишло переводиться, стає воно сюди десь, все рівно він буде ширший за трактор виглядати. І вони ж, ублюдки, будуть міряти по лівої сторони трактора і, ну, до агрегата, коротше кажучи. Не сам агрегат же ж мірять, а іменно в наш загальний оцю ширину захвату. Так що, я думаю, тут десь 2,60 так і буде, а може навіть трошки більше. Теж не габарит, на 8,5 тисяч, будь ласка, винь да полож. Ой, улюблена сівалка мільйонів.
улюблена, тому що проста, улюблена, тому що ціна нормальна на неї порівняно з іншими аналогами, улюблена, тому що не широка, можна проїхати, городики сіяти там і все таке, улюблена, тому що немає іншого варіанту, тому що з кукурудзи по 2,50 багато не розженешся, як із соняшника по 6 і з пшенички по 3. СЗ 3,6. 3,6 захват, загальна ширина, якщо я не помиляюсь, по-моєму, 4,2 або 4,3. Ну так, не будемо міряти це дуже довго. Я маю на увазі по її габариту по колесах. Максимально допустимий штраф 34 тисячі гривень. Наш суперагрегат, який ми ремонтували, кому цікаво, відео про ремонт даної пружинної борони є на каналі, посилання зараз додавлю в верхній частині екрану. БПН 1201 метеличок. Секція у нас іде, от зараз вона складена в транспортному положенні, як бачите, але тим не менш у нас виходить тут, по-моєму, 3,5 метра. Секція одна 1,5 метра захватом. Секція кінчається, ось бачите, де і тут ще, там уже до 4, напевно. А, я зараз, в принципі, гляну приблизно, вибачаюсь за тряску камери. А вона до 4, чи метра 4 є, тому що от по СЗ-шки, якщо дивитися, ось так вона стоїть, ну приблизно туди-сюди, десь метра 4 шириною в транспортному положенні. 34 тисячі винда полож. Коли ми за неї віддали після ремонту, виходить, вона нам 70 тисяч, половину ціни за один раз, за один проїзд, будь ласка. КРН, кажу, КПС 4. Ну, в нас, в даному випадку, у нас 4,5 метра, бо додали по лапці зліва і справа. 34 тисячі, будь ласка. Транспортне положення. Там ще є знатоки, вже думають, як його в транспортне переводити. Угу. Треба, значить, розрізати колеса поближе. Зробити, взагалі, можна зробити трьохметровим, щоб він пополам слажився, полтора метра, щоб був шириною. Оце ваш варіант. Законники, улюбленці, жить по закону. Ось, додали ми по лапці, тому що ми в свій час переробили звичайні борони під отакі пружинні. Посилання на отакі пружинні борони, де їх можна придбати, і більш детальне відео з переобладнанням можете подивитись у нас теж на каналі. Все діло заставлю в описі. Так, дискова барана, ну, в принципі, у нас вона захватом 2,4, як написано. 2,4, я так розумію, це от перша батарея виглядає трошки далі. Лівіше, а задня правіше далі. Ну, я так розумію, що максимально 2,4. Ну, ця фігня повинна в 2,6 вписатися, тому що навіть катки у нас ззаду тут, в принципі, вони не виглядають ширше, ніж передні диски. Ну, це приблизно. Ну, я думаю, 2,50, 2,60 десь, повинно не ширше, будь 2,60, по суті. Слава Богу, проходить. На резиновому ходу вона у нас же ж повинна бути нормально. Так, катки. Ну, за катки я мовчу. По-перше, ними ж взагалі не можна по асфальту їздити. Ну, ми ними ніколи і не їздили по асфальту, там буквально, може, там 50 метрів. Але якщо брати оці частини причіпні, що ну, для уширення захвату, оці не основні, то вони там 2,10 чи 2,20 щось. Ну, 2,10, по-моєму, виходить по рамі. Якщо брати перший головний, то він у нас виходить 2,10 і крила по там, 70 чи по 80 сантиметрів, це 1,60 м, це 3,60, майже 4 метри. 34 тисячі плюс за шкоду асфальтовому покриттю, якщо, не дай Боже, тебе поліцаї спіймають на них, що ти хоч трошки по асфальту поїдеш, все, гаплик тобі, хана, ти бандит, поняв? Гулі тобі ти посіяв, блядь, і все, а пацани, он, блядь, палками чи етими, як же ж їх лизунцями машуть, уже ж не палками, палки забрали, мені лизунці дали в руки і вперед із піснею. Значить, що у нас взагалі по життю? По життю у нас, коли були ще штрафи 510 гривень, ми теж заплатили штраф 510 гривень по постанові. Це було за СЗ-3,6, коли ми їхали, переїжджали там з поля на поле по асфальту. Ну, тобто тут, в кінці майже, там от залишалось буквально 50 метрів, ну, нечисті приїхали. І склали постанову, пояснили, за що і про що, і габарити, там не це. Ну, реально це було.
Відео, звісно, ніхто ніяко не знімав, бо ми тоді без камер були і все. Ну, і вони балакали, в принципі, нормально. Показали закон, показали все, що, ну, ми довжні. Хотіли, правда, на лапу хотіли, ну, ми не дали, ми заплатили саме постанову, вони склали і все. Хотіли вони 200 гривень на бензин, вони хотіли. Поліцаї оці новенькі. Я був в шоці, звісно, набрали чи нових, чи старих, але тварі, блін, хочуть гребти грошики. Так що так, от зараз я зроблю вам відеоставочку, щоб не переживали, як ми будемо їздити. Ми вже розробили цю дорогу. Стара ця дорога у нас була по нашій вулиці. Ну, ґрунтова, коротше кажучи. Тут у нас, виходить, перетин тільки асфальту буде. Перетин – це не рух, тому тут є така лазеєчка, що якщо ти перетинаєш асфальтове покриття, не рухаєшся по ньому, то, в принципі, це нічого страшного. Але страхуватися не завадить. В плані слідкування вийти, глянути ліво-направо, де там хто є, де кого немає. Так що так от. На цьому будемо завершувати. Всі посилання на петицію, корисні для вас матеріали, я заставлю в описі. Наголошую, що це стосується кожного. Будете платити 34 тисячі. Не соберете підписи, буде капець. Дякую за перегляд. До побачення.